Скляні пляшки та бляшанки в один мішок, паперові відходи в другий, пластик в третій. Сьогодні за роботу як дорослі, так і діти, адже справа у всіх спільна – зробити береги річки чистішими. Що входить в сміття, яке можна переробити? Це є пляшка, така вона, така від кефіра, від йогурта, відра такі від сметани, від хімії, тобто мильного мастила вона має шов, це є двоєчка, стаканчики одноразові, від риби, всякі такі. Їх збираємо в сині пакети. Щоб долучитись до екологічної акції, усі свої справи відклали на потім. Кажуть, вкрай важливо своїм прикладом показати, що сміттєву проблему можна вирішити. В цій акції я прийшов, хтось побачить на слідчій акції, хтось другий прийде, діти. Тим більше дітей треба залучати до того. Якщо він сьогодні поубирає, я думаю, що він більше ніколи не кине у річку щось. Навіть на берег чи у ліс. Вже неодноразово брали участь у різноманітних екоакціях і школярі однієї з альтернативних столичних шкіл. Сьогодні ж вирішили долучитись до прибирання і на Рахівщині. І на Говерлу, і на Хом'як, і на Близницю, коли ми йдемо, ми збираємо по дорозі сміття і потім його викидаємо. Тобто, ну, нам це не байдуже, екологічна свідомість нам дуже важлива, як проєкту в цілому. Коли ми побачили цього року, що можна долучитися до такої ініціативи, ми запропонували дітям, і всі сказали, звичайно, ми хочемо. І для нас це, цього, ну, цілий день ми на це виділили, ми нічого більше не планували. Показувати приклад дорослим, бо треба змінювати нашу планету. Вкрай важливо не просто сміття прибирати, а й навчити людей його сортувати. На цьому наголошує громадський активіст Бейла Франц. Екоакція чоловік організовує третій рік поспіль, в останню суботу липня. Треба просто, щоб люди зрозуміли, що не є вища математика, що там немає нічого складного. І так навіть легше, бо не треба кудись його і так думати, куди подіти. Сортоване сміття люди, котрі приносять до мене, від котрих я забираю, додатково сортується на підприємстві в мене в Ясінях тут. Там воно, що треба, то пресується, тюкується і вивозиться в Івано-Франківськ. Там із двох районів, із двох областей вони збирають і потім везуть вже на переробні заводи. Проблема сміття. Чоловік тішиться, наскільки добре розуміє усю серйозність проблеми підростаючого покоління, адже переважна більшість учасників акції – молодь. Ми проводимо і в школах заняття з дітьми, організовуємо конкурси, хто більше збере пластика. Того року організовували, і діти, котрі більше зібрали, повели їх в басейн. Долучився до масштабного прибирання голова Закарпатської ОДА Олексій Петров разом зі своєю родиною. Каже, вже сам неодноразово приймав участь у екоакціях і зараз сам став ініціатором однієї з них. Зараз щотижня у мене є робочі візити в райони. Я починаю свій візит прибиранням несанкціонованого сміттєзвалища разом з місцевою владою, з депутатами, з представниками правоохоронних органів, контролюючих. Таким чином хочу всіх долучити, достукатися до сердець краян, довести їм необхідність зміни відношення до самого сміття, до поводження з сміттям, до культури сортування сміття. Бо якщо ми цю проблему не втілимо в свідомість, скажімо так, або не зможемо вплинути, то ми будемо потопати. Такі акції, перш за все, покликані змінювати свідомість самих людей. Поки ми збирали, чуть накинули на спину мені мішок. Ось люди виходять, бросають, навіть не знають, що ми тут прибираємо. Враження, які можуть бути, тільки сум і розпач, що ми до такого самі себе доводимо, що ми так не дбаємо про той дар, ту природу, яку ми маємо тут, в цьому прекрасному краї. Свідомість людей, ну, мабуть, тільки через особистий приклад. Особистий приклад дорослих для своїх дітей через роз'яснювальну роботу. Однак самих лише екоакцій для вирішення проблеми недостатньо, каже голова Рахівської РДА. Потрібна підтримка, перш за все, на законодавчому рівні. Це потрібно обов'язково зміну законодавства, волю людей і, звичайно, фінансування. Мусимо міняти свідомість людей і саме такими акціями змінюємо свідомість і показуємо, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять. За кілька годин роботи вдалося зібрати на один десяток мішків побутових відходів. Більшість цього сміття піде на повторну переробку. Та головне, довкілля стало трохи чистішим. І ще не менш важливо – спроба такими акціями вплинути на свідомість, щоб у цій сфері окремі речі змінити докорінно.